важливих міжнародних. Цей тиждень виявився для президента Петра Порошенка плідним на зустрічі з міжнародними партнерами на полях Генасамблеї ООН. У США він зустрівся із представниками політичної і бізнес-спільноти країни. Про це поговоримо із політологом-міжнародником Андрій Бузаров. З нами на зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю. Доброе утро. Ну, начебто гарні новини надходили з Вашингтону, з Генасамблеї ООН. Це і щодо надання Україні кредитних гарантій, зокрема, і підтримки України. А ви як все ж таки вважаєте, якщо підсумовувати, скоріше позитивним був цей тиждень для президента і України от у рамках саміту, чи негативним? Це більше на звичайному уровні підтримка України була висказана. С точки зрения международного имиджа, это, безусловно, позитив. Но какого-то более конструктива я не увидел. То есть более высокой поддержки Украины, либо какие-то новые направления, в которых может оказаться поддержка, я этого не увидел. Поэтому это скорее такая формальная была встреча, формальное выражение встречи поддержки. Пан Андрій, ще одна важлива заява, заява віце-президента Сполучених Штатів пана Байдена про те, що якщо Україна не буде впроваджувати реформи і мінські домовленості виконувати, є ризик зняття санкцій з Російської Федерації. А ще от напередодні пан Байден заявив, що Україна готова надати спецстатус, а не особливості самоврядування, як ми чуємо від наших можновладців Донбасу. Як вважаєте, чи можна тут стверджувати, що Сполучені Штати вже більш активно тиснуть на Україну, аби Україна виконувала Мінськ, проводила вибори на Донбасі і надавала Донбасу особливий статус? Прошу. Скоріше всього, річ йде об ускоренні всіх процесів з української сторони, зв'язаних з імплементацією частини Мінських соглашень. І тут США може зіграти важливу роль, як совєтчик по деяких питаннях. Але це не значить, що даже в случае принятия ряда законопроектов, связанных с имплементацией Минских соглашений, будет урегулирование конфликта на Донбассе. Поэтому тут многое зависит еще от второй стороны, от Российской Федерации. Але все ж таки, на вашу думку, чи збільшується тиск на Україну от в контексті усіх подій? Заяв міністрів закордонних справ Франції, Німеччини, заяв Байдена про ймовірні скасування санкцій? Я лично, як експерт, не рассматриваю це як давлення. Я думаю, что это больше выражение общей консолидированной позиции США и Украины в вопросе Минских соглашений. Так стоит это рассматривать. Но давление я не вижу. Если бы давление было, уже давно руководство Украины приняло ряд законопроектов. Значит, давления нет никакого. А еще один важный фактор. Через два месяца поменяется администрация президента в США. И это фактор ключевой. Поэтому до этого события, никаких ключевых событий по Донбассу, я думаю, не будет. Дякую вам, пане Андрію. Андрій Бузаров, політолог-міжнародник, був з нами на зв'язку про, зокрема, наслідки саміту у Вашингтоні Генасамблеї ООН.